в ефірі новини на Відкритому, в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Гарна новина. Уже троє мешканців Дніпропетровщини одужали від коронавірусу. У Дніпрі оновили мапу карантинних обмежень. До парків, скверів, зон відпочинку та дитячих майданчиків уже відсьогодні зась. Жовтий білетик. Понад 80 тисяч спеціальних перепусток видали у Дніпрі тим, кому дозволено їздити у громадському транспорті, не дивлячись на обмеження. Карантин надихнув. Соціальна пекарня на Дніпропетровщині, у якій працюють жінки зі складною долею, освоїла новий вид продукції. Про це та інше більш детально. Гарна новина. Вже троє мешканців Дніпропетровщини одужали від коронавірусу. Подружжя з Дніпра, яке одним із перших потрапило до лікарні, а також 71-річний криворожанин. Натомість зафіксували ще два нові випадки коронавірусу. Підтвердили їх у мешканців Дніпра та Кривого Рогу. Лабораторні дослідження показали позитивний результат, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом у Дніпропетровській області лабораторно підтвердили вже 14 випадків коронавірусу. В Україні більш ніж 900. Єдиний спосіб розірвати ланцюг зараження та зберегти людське життя – посилити карантинні заходи. Після довгого обговорення уряд затвердив список додаткових обмежень, які набудуть чинності 6 квітня. Вводиться обов'язкова двотижнева обсервація всіх, хто прибуває в Україну з-за кордону. Забороняється пересуватися вулицями більш ніж двом особам, за винятком тих, хто супроводжує дітей. На найближчі 3-4 тижні треба утриматися і від прогулянок у місцях масового відпочинку. Поступове ослаблення карантинних заходів можливе наприкінці квітня, якщо буде зафіксована динаміка зниження захворюваності. Цей процес буде відбуватись у кілька етапів. Перше, на роботу підуть люди працездатного віку. Паралельно буде частково відновлюватись рух громадського транспорту. Це дозволить нам вже з початку травня почати рестарт економіки. Але разом з цим це не означатиме послаблення інших карантинних заходів. Оскільки загроза поширення коронавірусу за 3 тижні нікуди не зникне, обмеження на прогулянки, масові зібрання та інші розваги будуть все одно діяти. Всі без виключення будуть зобов'язані носити маски та дотримуватись карантину. Оновили мапу обмежень і в Дніпрі. До парків, скверів, зон відпочинку, дитячих та спортивних майданчиків зась вже від сьогодні. Таке рішення прийняла міська комісія з техногенно-екологічної безпеки. Місця відпочинку вже патрулюють поліція, військові та Нацгвардія. Загалом 200 правоохоронців. За порушення правил передбачені чималенькі штрафи. Наша Юлія Демченко завітала до парків та побачила, як запроваджують режим карантину. Трирічний Мирослав сьогодні вперше в житті проїжджає на самокаті мимо парку імені Шевченка. Хлопчик звик відпочивати у ньому з однолітками та розважатися на дитячому майданчику. Зараз для прогулянок лише порожній тротуар поза межами парку. Мирослав випробовує на швидкість свій самокат. Отказаться придется от горок, от качеля, отказаться придется от активного, более активного образа жизни, потому что у нас мальчики, не знаю, может девочки более усидчивые, готовы вырезать, клеить и смотреть мультики, у нас это не проходит. Если мы не выбегаемся, я думаю, насилия в семье станет больше. Ну, откровенно говоря, психика родителей не выдержит. До затишних алей парку цього разу не йде й дніпрянка Дарина зі своїми чотирилапими вихованцями. Вхід до улюбленого місця відпочинку перегороджений. Від сьогодні до кінця карантину вхід до парків, скверів та зелених зон заборонений. Біля входу до них можна побачити ось такі червоні стрічки. За порушення правил штраф від 17 тисяч гривень. Дарина каже, правил карантину дотримується і хоч виводить на прогулянку своїх собак кілька разів на добу, але завжди у масці. Якщо треба, і маршрут прогулянок змінити не проти. Поначалу, звісно, всі були в шокі. Ну, якщо ж виходу немає, треба з цією ситуацією якось миритися. Сидимо на карантині, особливо нікуди не ходили, тепер взагалі нікуди ходити. А от Михайлу розваги у парках та скверах не потрібні. Для вранішньої пробіжки спортсмену-дзюдоїсту підійде будь-який тротуар. Поборотися не з ким, знаєш, треба просто готувати фізично. Ми побували в кількох популярних місцях відпочинку Дніпра. Побачили і сигнальні стрічки, і попереджувальні оголошення. Від цих обмежень не в захваті, але
Петрівна, каже, через сквер біля облдержадміністрації ходила регулярно. Тепер його доведеться оминати. Я бачу, все перевернули, а мені треба йти к свахи лежачі. Більше ходити не буду, навіть не знаю, як ходити. А чек лежить 8-й год. Закрити місця відпочинку, запевняють міські керманичі, вирішили, бо там збирається забагато людей. А в умовах карантину це небезпечно. Є парки, через які проходять, будемо говорити, пеший поток, коли люди йдуть на роботу. Ці окремі так називаємо транзитні дороги, вони будуть відображені і через них можна буде пройти. А сотрудники поліції, муніципальної варти, вони вже самі будуть, якщо так можна виразитися, діагностувати, з якою ціллю тут знаходиться чоловік. Либо він дійсно йде на роботу, либо він просто вирішив вальяжно погуляти. Поки діє карантин, прогулянка в недозволеному місці може влетіти в копієчку. Відпочинок в парку обійдеться, як колись путівка до Туреччини або Єгипту – до 34 тисяч гривень. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Перелік осіб, у яких братимуть тести на коронавірус, розширили. У Дніпропетровській області тепер тестуватимуть не тільки людей із симптомами захворювання, а й тих, хто тісно контактував із зараженими. Передусім перевірятимуть родичів. На переконання обласної влади, у такий спосіб вдасться локалізувати спалахи COVID-19. За новим алгоритмом вперше провели майже 4 десятки аналізів. Ми можемо вибірково сьогодні робити ці тести. Зараз ми запускаємо цей механізм, і це нам дасть можливість ще сильніше локалізувати очаги. Тобто наша головна мета сьогодні – не допустити створення очагів. Поблизу села Могильова на Дніпропетровщині розбили наметове містечко для обсервації людей. У ньому можуть розмістити до 130 осіб. Рятувальники облаштували 65 наметів, а також господарчу частину, зону санітарної обробки, намети з душовими і роздягальнями. Є й де жити медикам, встановили спеціальні рамки для проведення дезінфекції та автомобіль для термічної обробки речей. Це пілотний проєкт, який втілюють у регіоні. Успішним досвідом область готова ділитися з Україною. Жовтий білетик. Уже понад 80 тисяч спеціальних перепусток видали у Дніпрі тим, кому дозволено їздити у громадському транспорті, не дивлячись на карантинні обмеження. Йдеться про медиків, поліціянтів, ДСНСників, комунальників та інших працівників критичної інфраструктури. Видачу перепусток бачила наша Вікторія Вахрушина. Видача спецперепусток у будівлі міськради з 10 до 18. За жовтим білетиком, який гарантує проїзд у громадському транспорті в період карантину, прийшов і Олександр. Думав, що витратить на це чимало часу. Часу 10 хвилин максимум. Подача заяви на електронну адресу, зателефонували, назначили час. Прийшов, забрав. У черзі і волонтер Олексій. Каже, для доброї справи вільно пересуватися містом необхідно. Тож без таких квитків не обійтися. Забрав квитки на себе і колег. Процедура удобна, не займає великого часу. Чітко в назначене час, по якому тебе просять прийти, ти приходиш і отримуєш ці пропуска. За два останні тижні видали понад 80 тисяч перепусток. Нами було розроблено почасово-погодинно кількість організацій, які можуть отримати, і кол-центр обзвонює кожну організацію і каже, на який саме час їм треба прийти, там, наприклад, на 12 або 12.30 або 13 годину. Тому зараз напливу людей майже немає. Кожне підприємство, працівникам якого потрібні спеціальні перепустки, подає електронну заяву. Після обробки даних можна приходити за квитком. Процес дуже легкий. Треба, щоб людина прийшла як представник або якоїсь компанії, або представник, наприклад, якогось підприємства. Просто за довіреністю, за документами ми видаємо те, що вирішила комісія за ЧС. Ми видаємо ту кількість, яку вони замовляли і яку на їх фірму видало комісія. Окрім підприємств критичної інфраструктури, квитки видають і тим, хто доглядає хворих. Однак вони мають це довести за допомогою довідки. Загалом планують видати 140 тисяч перепусток. Білети захищені від підробок. Якщо квиток загубився, його можна отримати повторно. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Оклади збільшать втричі. Крім медиків, які лікують лабораторно підтверджені випадки COVID-19, надбавки отримують лікарі, фельдшери та водії швидкої. У цьому запевнив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Щоб уникнути непорозумінь, до наказу внесуть коригування та пропишуть працівників екстренки окремо. Інформація з'явиться на сайті МОЗ. У Дніпрі ж вже назвали зарплатню медиків. Відразу хочу сказати і об'явити, що всім медичним працівникам, котрі будуть працювати з вказаною інфекцією, котрі будуть надавати допомогу нашим
захворілим нашим пацієнтам буде підвищено зарплату. І мінімальна зарплата, скажімо, реаніматолога буде становити 20 тисяч гривень. Мінімальна зарплата. Цінний вантаж. Кривий Ріг отримав велику партію засобів індивідуального захисту, поставка від Офісу президента та бізнесу. Медики міста отримали 1500 захисних костюмів, майже 11 тисяч масок та респіраторів, а ще рукавички, дихальні трубки, термометри та засоби дезінфекції. Набори розподілять між 4 госпітальними базами, обсерваційними центрами та швидкими Кривого Рогу. Любые дезинфицирующие средства, любые средства защиты, все это нам необходимо будет, потому что мы не знаем, как будет в сущности развиваться эта ситуация, будут ли это 100% здоровые люди, или если, не дай бог, кто-то будет появляться, человек, у которого будет выявлена коронавирусная инфекция, значит, у нас должны быть все защиты, все меры предосторожности. Карантин надихнув. Соціальна пекарня на Дніпропетровщині, у якій працюють жінки зі складною долею, освоїла новий вид продукції – почала випускати хліб. Прямо з печі його доставляють замовникам додому безкоштовно. Хліб з пилу жару скуштувала і наша знімальна група. Тісто витримують, заквашують та ферментують. На все це витрачають кілька діб. Соціальна пекарня на Орлівщині, яка зазвичай спеціалізується на солодощах, почала випікати новинку – хліб. Він бездріжджовий, він готується насправді 3 доби. Він дуже смачний і унікальний, авторський. Це міні-пекарня, так? Вона невеличка і виготовляє з найкращих продуктів швидко, без додавання різних консервантів і інших домішок. Духмяний, ще теплий хліб доставляють прямісінько на поріг. Наразі така послуга безкоштовна. Організували її через карантин. Серед замовників дніпрянин Валентин. Каже, про пекарню дізнався нещодавно. Вирішив купити хліб і тим самим допомогти жінкам зі складною долею. Надіємося, що ця перша покупка буде не останній. Тобто, побачили асортимент. Асортимент доволі таки приличний. Є і дітям, і взрослим, що купити, і сладості. Тобто, надіємося, що будемо постійними клієнтами. Волонтерка Анна вирушає за наступною адресою. Поспішає доставити хліб вчасно, аби він не охолонув. Юлія серед постійних замовників продукції соціальної пекарні. Оцінила і новий сервіс – доставку додому. Підписана давно на «Мама-1» і бачила, що в них є доставка. І от вирішила заказати. Продукція заради безпеки в умовах карантину надійно запакована. Кожна хлібина важить 800 грамів, коштує 20 гривень. Виручені кошти – зарплатня жінок, які опинилися у складних життєвих умовах. Саме вони власноруч і виготовляють хліб. Коли продукцію замовляють, пекарів це надихає. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі продовжують розробляти проєкт нового литовища. Вже готова схема аеродрому зі злітно-посадковою смугою, яку підготував інститут «Укрдорпроєкт». Міжнародний аеропорт у Дніпрі планують звести на умовах державно-приватного партнерства. Злітно-посадкову смугу із сучасною навігаційною системою – коштом держави. А нові міжнародні VIP-термінали – коштом харківського інвестора. Гроші з держбюджету виділятимуться відповідно до графіку робіт. За потреби готова інвестувати й область. -22%. Так впали у Дніпрі проплати містян за водопостачання від початку карантину. Для водоканалу це критична цифра, бо в попередні місяці вона не перевищувала 5%, зазначають на підприємстві. Через це міськводоканал змушений відмовитися від запланованих капремонтів мереж та інших робіт. На сьогодні вартість кубу води у Дніпрі 21 гривня 42 копійки. Тарифы экономические обоснованы на момент их введения, поэтому -22% от сбора – это -22% оплаты электроэнергии, это -22%, то есть на все статьи. Мы закупили необходимый запас реагентов, коагулянтов, хлора, то есть жители города без качественной воды не останутся. Мы с женой пока работаем, то платим за коммуналку. Но если работы не будет, то не ясно, как платить. Было бы неплохо, если бы отсрочили платежи. Очень важно все платить, не откладывать, потому что в итоге это все будет накапливаться, этот долг никуда не денется. Я надеюсь, что это будет на каком-то либо же, скорее всего, государственном уровне решено, то есть либо будут как-то компенсировать, либо же я смотрю, смогу этот платеж рассрочить и платить частями. Будуть з питною водою.
У Новомосковському районі почали будувати водогін, який забезпечить центральне водопостачання мешканців Гвардійського та Черкаського. Від перебоїв з водою їхні жителі страждають понад 5 років. Все через аварійний водопровід, який постійно латають. Модернізувати його дорого, тому вирішили спорудити новий обласним та державним коштом. Завдяки новому водогону з питною водою будуть не лише військові містечка, а ще 20 тисяч мешканців Новомосковського району. Баклажку в руки і гайда за водою. В останні роки це звична картина для Черкаського та Гвардійського. Все через аварійний центральний водогін. Втрати води там до 80%, а пориви на ньому ледь не щодня. Ремонтники інколи латають дірки на трубі до самої ночі. Тому про безперебійне водопостачання місцеві лише мріють. Вода тут давно по графіку. Коли ж стається чергова аварія, кожен шукає вихід, як може. Те, хто може, там бере водичку. І в магазині покупаємо, і привозимо, то чоловік привезе, то на роднік ходимо. Щоб забезпечити нормальне водопостачання у Черкаському та Гвардійському, обласна влада вирішила збудувати новий водогін. Кажуть, це в 5 разів дешевше, аніж модернізувати старий. Роботи вже стартували. Голова Черкаської об'єднаної громади радіє. Говорить, зараз понад 10 тисяч жителів, у тому числі і родини військовослужбовців, постійно сидять без води. Дуже великі надії на цей водогон, що саме він дозволить запустити повноцінне водозабезпечення централізоване, так як сьогодні, от на даний момент, у нас за добу 6 годин тільки приходить людям вода. Тобто це для самих потреб. Будівництво у 4 етапи. Зараз споруджають ділянку нового водогону від Черкаського до Орлівщини. Там будівельники зведуть насосну станцію з 2 резервуарами для води. Щоб скоротити строки робіт, паралельно мінятимуть частину існуючого водопроводу у Новомосковську та прокладатимуть трубу в районі річки Самара. Четвертий етап включає в себе заміну насоса в місті Новомосковськ на більш потужний та підключення насосних станцій в СМТ Черкаське та в СМТ Гвардійське до вже збудованого водогону. І підключення насосної станції в селі Орлівщина, яка вже буде збудована від існуючого водогону в СМТ Меліоративне. Протяжність нового водопроводу майже 15 кілометрів. Вартість проєкту – майже 50 мільйонів гривень. До фінансування до долучилися область і держава. Ми плануємо завершити роботи до серпня, будемо намагатися швидше. І в рамках цього проєкту також буде побудована нова насосна станція і модернізовані очисні споруди, які фільтрують воду. Новий водогін забезпечить безперебійне водопостачання не тільки Гвардійського та Черкаського. Воду отримують ще й 20 тисяч жителів Новомосковського району. Альона Вєтрова, Денис Вєтров, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині затримали поліціянта, який прикривав сигаретну мафію. Він звернувся до свого начальника, очільника одного з відділень поліції, і запропонував йому частку за невтручання в діяльність осіб, які продають цигарки без акцизу. Ціна питання – 20 тисяч гривень щомісяця. Правоохоронці зафіксували передачу задатку, а після передачі решти коштів злочинця в погонах затримали. Тепер йому загрожує від 5 до 10 років тюрми. Зо 20 пожеж за добу. Їх ліквідували ДСНСники на Дніпропетровщині у природних екосистемах. Зазвичай спричиняють їх мешканці приватних житлових будинків, які наводять лад до присадибних ділянках, спалюють гілки та сухостій. Наймасштабніші займання виникли у Кам'янському, Кривому Розі, Марганці, Солонянському, Широківському, Циричанському, Покровському, Магдалинівському та Верхньодніпровському районах. Площа знищених вогнем екосистем за добу – майже 20 гектарів. Аби попередити пожежі, рятувальники прохають дотримуватися правил пожежної безпеки. Вилов риби обмежили. На водоймах регіону розпочався нерест. У цей час ловити рибу можна тільки з берега і вудкою з одним гачком. А ось вилов з човнів заборонений. Табу на сітки та електролови, нагадали в обласному рибоохоронному патрулі. На Кам'янському водосховищі обмеження на вилов діють до 9 червня, на Каховському – до 19 червня. Зарядка з копами. Патрульні Дніпра запустили новий проєкт – відеозарядку по суботах. Однак, кажуть, виконувати її можна щодня. Правоохоронці обіцяють, фізичні вправи не тільки додадуть сил, а й піднімуть настрій. Долучитися до зарядки можуть всі бажаючі.
Ми пропонуємо вам приєднатися до наших відеоуроків щосуботи. Ми покажемо вам приклад такої зарядки, яку ви зможете виконувати кожну тижню. І зряти! Такою зарядкою на карантині точно не до нудьги. На цьому в мене поки що все. Бережіть себе та своїх близьких.